дуже багато переробили по зимовому містечку, дуже багато дослухалися зауважень та побажань гостей міста та містян на рахунок минулого року, що їм подобалось, що не подобалось. Відповідно, змінили і планування розміщення будиночків, і безпосередньо змінили розташування ковзанків. Цього року театральний майдан Тернополя буде рясно всіяний великою кількістю атракціонів, яких ще не було у місті, розповідає Тарас Ковальчук. У планах також організувати зимові фестивалі. Ми врахували зауваження минулого року, наприклад, на рахунок продажу алкоголю і диму на театральному майдані, тому цього року ні диму на театральному майдані не буде, ні наливок і сильного алкоголю не буде. Я це не називаю алкоголем, це Глінтвейн, це класичний новорічний, так, зігріваючий напій, який ми проводили опитування в соціальних мережах, і всі підтримують те, що Глінтвейн має обов'язково бути на театральному майдані. Уже 16 грудня біля Катедрального собору стоятиме приймальна Святого Миколая, куди діти можуть приносити листи.